Іро доєднується. Олександр Бурняков, заступник міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Ми поговоримо про про технології, які підсилюють наших військових. А зараз чекаємо на зв'язку. Пане Олександре, добрий день, добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Отже, якщо говорити про платформу Brave One, це платформа, яка дозволяє фінансувати проекти, наскільки я розумію, як долучитися до цієї ініціативи? Дуже насправді просто. Він працює як веб-сайт, на якому розробники можуть подати свій продукт. Потрібно лише заповнити заявку. І якщо характеристики продукту підходять під запит Сил безпеки і оборони, то Brave One, звичайно, контактує. Я б хотів сказати, що Brave One – це не тільки про, скажімо так, гранти чи там гроші, це багато про чого іншого. Це фактично це ключовий такий державний проект для розвитку оборонних технологій. І ми надаємо багато там іншої допомоги всім проектам, які звертаються. Скажіть, будь ласка, коли розробники долучаються до розробок, який подальший алгоритм дій, як кластер Brave One допомагає розробникам? Може, давайте я з другої частини запитання почну. Крім грантової підтримки, ми даємо також організаційну підтримку, тобто ми допомагаємо масштабувати виробництво, все, що стосується там сертифікації, легалізації, кодифікації розробок по стандартам НАТО. Також будь-яку інформаційну допомогу Brave One – це, по суті, сьогодні так найбільша така площадка, де ми робимо хакатони, пічі, з'єднуємо там команди з інвесторами, інженерів з інженерами. Між всім іншим також надаємо фінансову допомогу. Ця от фінансова допомога – це діє як грантова програма, тобто це безповоротна допомога. Гроші можна використати на R&D, так зване, тобто на дослідження, на масштабування, на розвиток продукту, частково навіть там на маркетинг. За минулий рік ми вже видали 186 грантів. Це приблизно 3,2 мільйони доларів, якщо говорити в доларовому еквіваленті, а на цей рік планується 1,5 мільярда гривень. І це є там наше таке, скажімо так, основне. Що стосується шлях розробника, перша частина вашого запитання, то насправді дуже просто, все це автоматизовано. Після оформлення розробки на платформі, тобто коли людина заповняє анкету, і проходить первинний аналіз цієї анкети чи презентації продукту, він потрапляє на військову експертизу до Генштабу, і де приблизно 500 експертів по 12 вертикалям протягом 5-7 робочих днів дають висновок. Це, до речі, найбільших переваг Brave One, що ми не даємо безпосередньо будь-якому проєкту, який подався, на його продукт висновок. Якщо ця розробка визначена пріоритетною, що отримала високу оцінку, вона автоматично потрапляє в Міністерство оборони, і там її вже підхоплює команда Міністерства оборони для того, щоб вони були кодифіковані, для того, щоб вони отримали сертифікацію, всі документи, і могли би включені до постачання на озброєння та чи державного замовлення. Коротко. Пане Олександре, я от хотів запитати, от що. Безпілотники – це технологія, яка точно вже змінила хід війни. Чи можете розказати детальніше про розробки кластеру? Дрони Backfire, Хумел або Хамел, залежить від мови. Які характеристики в них? Якщо можна про них розказати, звісно, це цікаво. Давайте так. Я можу сказати, що в цілому в нас на платформі десь приблизно більше 300 проєктів саме у сфері БПЛА. Тобто це, я вважаю, що це просто шалений результат. Якщо уявляти собі, умовно рік тому їх було до 40. А 2 роки тому було приблизно 0. Тобто це просто шалений стрибок у розвитку цієї сфери. Вони бувають різні. Це є камікадзе-дрони, це є бомбери, це є ударні дрони, це є розвідувальні дрони. Тобто в нас дуже широкий спектр, починаючи з ближньої дії, заканчує так званими діпстрайками. Це ті, які долітають до Урала, умовно, що стосується, може, якихось там цікавих розробок, то я можу сказати, що багато зараз уваги сфокусовано на розробці дронів штучним інтелектом.
Тобто це дрони, які, в принципі, самостійно можуть орієнтуватися в пространстві, тобто вони знають, де вони. Також цікаві речі, наприклад, що вони можуть об'єднуватися, тобто це працює крой. Так що також вони не вразливі для так званого РЕП, тобто електронних перешкод всяких, і вони автоматично можуть захоплювати ціль і йти до неї без оператора, наприклад. Тобто це такі от речі от ми, наприклад, робимо. Ну, можна сказати, наші розробники роблять. Дуже цікаво, але от точно важливо і протистояти ворожим російським безпілотникам. Якщо говорити про РЕБи, радіоелектронну боротьбу, засоби радіоелектронної боротьби, чи ведеться робота у цьому напрямку? Які труднощі, можливо, які досягнення? Ну, зараз я вам скажу так, що це один з найбільших пріоритетів. На початку війни взагалі тільки одна армія в світі мала там, можна сказати, РЕБ-війська, це була російська армія. І нам дуже швидко треба було просто підлаштовуватися, виходити з, ну, з цього, скажімо так, з рішеннями, які протидіють РЕБу. І ми починали, було близько приблизно 10 рішень рік тому. До речі, от на цьому тижні був якраз рік, виповнився Brave One, ми, можна сказати, святкували річницю. Було 10 рішень. Зараз вже зареєстровано більше 100 профільних розробок саме по РЕБ. І 9 з них вже кодифіковано за стандартами НАТО, і вони закуповуються. І це, як на мене, це просто там також непоганий результат. Я б не сказав, що він настільки крутий, як по дронам. Справа в тому, що там складність максимальна, він дуже динамічний, ворог постійно створює нові рішення, треба дуже швидко там все це змінювати. Ми, от, можна так, сформували коло таких розробників, які зможуть створювати ефективні рішення. І це навчається там 24 на 7, бо інакше там просто не можна випустити продукти і просто через місяць прийти до них і сказати, він працює. Ні, так не буде. Тобто, ну, просто це дуже, дуже динамічна сфера. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову, коротку, але змістовну. Було дуже цікаво. Це Олександр Бурняков, заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку IT. Я перепрошую за мій маленький блупер на початку. І тому зараз я на сам кінець нагадаю глядачам, що ми говорили про оборонний кластер, кластер оборонних технологій Brave One і про те, що насправді на 3 мільйона доларів 173 розробки завдяки цьому кластеру вже вдалося профінансувати. І розробити, як я сподіваюся. Дуже вам дякую. На все добре.